і бабах, мене відкинуло в стіну. Я встаю, я бачу, що все горить, все чорне, нічого не видно, видно лише світло, вихід. Я перше розглядився, де я є, і потім я пішов вперед. Я йду, я стрибав по каміннях, я не чув лівої руки і правої ноги. Тоді я вже почав писати дружині, чи з ними все нормально, але відповіді вже не було. Вже я побачив, що саме моя смс-ка вже не дійшла. Звичайно, ми почали переживати. Я подзвонив до Галіних батьків, запитався, як вони, і де Галя. Ну, вони сказали, що Галя якраз поїхала до лікаря. Якраз мала бути в тому місці, де якраз і ці вибухи. Ну і тут ми вже чекали. Шукали також їх і намагалися з ними зв'язатися і з Романом, і з дружиною. І потім мені перезвонив Галі батько, сказав, що він знайшов Романа, що він знаходиться в лікарні, в реанімації. Ну, це було для нас одночасно і погана новина, і добре, що Роман живий. І тоді я вже зібрався та машиною поїхав в Вінницю. Я йшов, дійшов до виходу, мене підібрав дядько, довіз до лікарні. І там мене ще запитали, яка адреса, де ти живеш. Я встиг сказати там. Мене потім відвезли в лікарню, поклали в швидку, довезли до лікарні. Ну і там мені дали наркоз, і я заснув. Його зразу, коли він отримав великі опіки, і вони його зразу якби в штучну кому ввели, інакше він би не витримав це все. Ніхто не давав ніяких гарантій, чи він виживе, чи ні. І він в реанімації вже в лікарні, там 99 днів пролежав в самій реанімації. Буквально десь через два тижні після того, як приїхали Дрезені, йому відключили вже апарат штучного дихання, він вже почав помаленьку вже сам дихати. І навіть почав помалесенько щось говорити, звичайно, то ще було нічого не зрозуміло, що він говорить, але вже це якісь ознаки. Ну, я біля себе побачив тата, ну і палату. Я перепитав, чи там швидкі приїхали, чи то що. Просто я ще тоді якби думав, що це якраз той день, якраз коли це сталося. Зараз практично за цей рік, що ми були в Німеччині, ми зробили 31 операцію. Це більшість операцій, це 27 операцій по пересадці шкіри. А наступні операції це була одна на заміну, бо йому після вибуху барабанну перетинку просто обірвало. І ми йому заміняли барабанну перетинку. Молодець, бо він якось тримається, він мужній хлопчик, він тримається і суто як фізично тримається, так і психологічно. Це ще, звичайно, це є не питання одного року, це є питання наступних років, тому ми стараємося його якось підготовити, з ним про це говорити постійно. І для нас, якби зараз головне, щоб Роман максимально міг вибратися з цієї ситуації, максимально жити повноцінно. Це ще не один рік лікування, його ще чекають дуже багато операцій. Все буде добре.